Доброго дня! Вітаємо вас на змаганнях 30-го чемпіонату України по футболу серед чоловічих команд вищої ліги. Зустрічаються команди баскетбольна команда «Піпа» з Дюшор міста Одеса та баскетбольна команда «Кіпік-2» міста Южного. Послухайте склад команд. Наші гості. Номер перший – капітан команди Ілля Шовгар. Третій – Іван Ковальчук. Сьомий – Кирило Спеціальний. 9-й – Максим Досюк, 10-й – Віталій Чорський, 11-й – Олександр Петренко, 18-й – Руслан Івашов, 25-й – Михайло Мідрич, 26-й – Руслан Чорський, 27-й – Дмитро Глеба, 31-й – Арсеній Прокачов. Головний тренер команди – Олександр Пащенко, тренер Володимир Гуменець. Біба Здюшов, номер перший – Владислав Мостяця. Третій – Артем Лопухов. Сьомий – капітан команди Павло Ревзин. Десятий – Анатолій Чолован. Одинадцятий – Дмитро Соловей. Дванадцятий – Рендал Дмитрій Кейнс. Дев'ятнадцятий – Олексій Соловйов. Двадцятий – Ярослав Кадуров. 24-й – Сергій Загреба. 30-й – Джошуа Кайл Паттон. 31-й – Олександр Мус. 44-й – Кирило Павлюків. Головний тренер команди – Дмитро Шалапа. Тренер – Вадим Гречкович. Зустріч обслуговує судді Федерації баскетболу України. Старша суддя – Володимир Петів. Піба. Судді – Антон Кудаєв, Анастасія Гусова. Комісар зустрічі – Оксана Єватинська. Увага! Лунає державний гімн України.
Шановні президенти, звертаємо вашу увагу на те, що кожен присутній в залі обов'язково має одягнути зимову маску. У разі порушення правда епідеміологічних вимог, глядач буде змушений покинути ігровицям. За систематичні порушення та ігнорування вимог щодо дотримання заходів, до клубу будуть застосовані санкції аж до зупинки гри та паски 0-20. Прослухати стартові бійцівні команди. Хімік 2, номер 10, Віталій Шовський, 18, Руслан Івашов, 25, Михайло Дмитрович, 27, Дмитро Глебов, 31, Арсеній Прокачов. Піпа, Анатолій Шаловал, 12, Рендол Хейнс, 19, Олексій Соловйов, 30, Джошуа Паттон, 31, Олександр Фурс. Thank you.
Це було на номер 31.
Номер 24, Сергей Загребенко, спортивный журнал, Загребенко.
Друга часть нашей зустречи начинается с рахунком 25-16. Попарду. Шановні присутні, звертаємо вашу увагу, на те, що кожен присутній в залі обов'язково має бути. Номер 44 Кирило Панфілов.
завершив четвертий Кирило Панфілов першим голом. Заміна Біпа на майданчик номер 12 Рендал Хейнс. Thank you.
Піпа, на передчому входить номер 26. Тайм-аут і він. Номер 3, Іван Чорчук, перший фол. Заміна імін 2. Мерчуко, номер 7, Тарило Скотєві. Thank you.
номер 27, Дмитро Климов, 30 фунтов. Заміна Хібінова на рачку, номер 26, Руслан Шостовий. Хібінова, 3 команди.
нашого хабка. Oh.
15 на запуск. Замена индивидуального мяча выходит номер 1 Александр Петрович. Номер 31 Арсеній Прокачов, другий пол. Хімік 2, три команди. Заміна хімік 2 на майданчику виходить номер 27 Дмитро Клепа. Заміна Біба. Дальше мы будем третий автор.
11 Дмитро Соловей.
Починається з рахунком 71-46. Зараз Віпа Одеса.
Заміна Тімі Мілану, медичку з номер 3, це перша Арсеній Прокачок.
Заміна хімінгового 26-го стану Шорстки, Біпа, номер 10-й, Шорстки, Чолон, 12-й, Ролгейс. Номер 10, Анатолій Чолов, перший гол. Номер 7, Павло Ревзін, перший гол. Графіка з рахунком 95-66, перемога Біпа Одеса.